Початиметься, як і у всій країні, щоправда, виключно дистанційно. В Донецькій обласній військовій адміністрації розповіли більше деталей про організацію навчального процесу в школах Донеччини. За повідомленням обласної військової адміністрації, навчання планують розпочати у 256 школах для 80 тисяч учнів. Втім, зважаючи на безпекову ситуацію, навчальний процес буде виключно в онлайн-форматі. Нагадаю, за повідомленням Міністерства освіти та науки, навчальний рік триватиме з 2 вересня і до 30 червня. Втім, УМОН пояснює, що попри затверджений графік, педагогічна рада кожного закладу має право самостійно визначати структуру та тривалість навчального року. Більше про освітній процес розпитаємо Олександра Кондратюка, експерта з освітніх питань, засновника всеукраїнської освітньої кампанії СЕТСАТ. Пане Олександре, я вас вітаю в нашому ефірі. Вітаю. Пане Олександре, власне, ще наприкінці цього навчального року було багато розмов про початок навчального року раніше, у серпні. Але у підсумку стартувати вирішили все-таки класично, з вересня. Чому? Вирішують тільки в серпні, тому дають якби право місцевій раді, щоб самотужки обрати, коли стартувати. Але коли право дається, знаєте, до середини серпня лише погоджується, то, звісно, вони не встигнуть, може, там на якісь тижні хіба. Тому переважно зроблено так, що фактично всі будуть стартувати або 2 вересня, може, хто на якийсь тиждень раніше. А тому через довгий розгляд це питання відкладається. Чому так зроблено? Власне кажучи, причин очевидних немає. Кажуть, з причин хіба те, що там діти можуть бути на відпочинку чи ще щось, але якби це завчасно спланувати, то можна було би і раніше почати. Можливо, є якісь юридичні конфузи, чому це зробити не можна, можливо, передбачаються якісь відпустки у педагогів і так далі. Але, звісно, це було би логічним рішенням, хоча б трохи почати раніше. Як говорилося ще кілька місяців тому, почати, наприклад, там в середині липня і закінчити навчальний рік наприкінці червня. Ось це, до речі, вже погодили. Навчальний рік 25-го року закінчиться 30 червня, а не в травні, як ми звикли. Що, ймовірно, означає, що будуть зимові певні більші канікули. Щоправда, вже вони не зможуть бути там 3 місяці, а якийсь місяць-півтора хіба будуть. Крім того, абітурієнтів і школярів, і всіх, хто буде і вступати, і продовжити в школу, і з 9 класу вступати в 10-11, всіх чекає трохи цей сув, трохи якби буде все одно нерозуміння, коли що закінчиться, коли що починається, але при тому і до кінця не встигнуть, так як не почали вони, наприклад, 1 чи 15 липня. На наступний же рік варто розглянути таку річ, адже як не крути, може випасти якийсь місяць, 2 чи 3, де будуть проблеми з опалюванням, електропостачанням або що. І зараз же доведеться знов вчитися дистанційно, що трохи суперечить ось цій концепції новій школа офлайн, на перший погляд, бо хотілося б більше офлайн вчити. Але насправді не зовсім той суперечить, тому що школа офлайн – то не те, щоб всі йшли офлайн вчитися. То про переведення дітей внутрішньопереміщених, закріплення за місцевою школою. Тобто школа офлайн означає, що вони не те, щоб будуть постійно офлайн, а вони будуть закріплені за якоюсь школою, у якої є офлайн-приміщення. Або, наприклад, дітей, що навчаються за кордону, їх з їхніх шкіл відрахують і переведуть в окремі школи, де вони вивчатимуть лише 4 українознавчі предмети – мову з літературою, історією і захисту України. А їхня школа офлайн буде десь у Польщі чи у Німеччині. Себто ось та школа вважатиметься основною, а оцінки зарахуються. Тому новацій таких багато, але що важливо розуміти, все одно врешті-врешті все вирішують на місцях, і якась школа буде вчитися більше дистанційно, якась офлайн, якась школа буде і по суботах працювати, а якась матиме 2 місяці зимових канікул, а десь буде лише місяць. Стосовно того, що все вирішується на місцях, адже, як я вже казав, роз'яснення МОН, йдеться, що педагогічна рада також визначатиме тривалість навчального тижня та дня, тривалість заняття та відпочинку між ними і форми організації освітнього процесу. Розкажіть детальніше, що це означає? По суті, це означає, що хтось буде вчитися, як і в минулих роках, першу, другу або третю зміну. Це тривалість навчального дня і його структура. А це через брак укриттів може відбуватися в тому числі. Тобто не через брак укриттів, радше, а через брак місць в укриттях, коли не можуть там тисячу людей одномоментно посадити в укриття. Це, в принципі, зрозуміло. Друге, це те, що буде структура тижня. Це означає, що якщо будуть бачити, що не встигається, наприклад, хочуть зекономити на опаленні або на електроенергії, бо їй не вистачає взимку,
то таким чином будуть надолужувати, наприклад, по суботах, а взимку відпочивати там кілька місяців, наприклад. Або вчитися так-сяк дистанційно якісь там кілька неосновних предметів, як варіант. Третє – це те, що структура навчального року визначається ще більш глобальна. День, тиждень, тепер рік. Рік – це коли питання ми відпочиваємо. Зимові канікули – місяць, два, три. Для того, власне кажучи, велася дискусія і вже затвердили рішення про кінець 30 червня. Не вистачає лише рішення було би почати раніше ще на якийсь місяць, щоб мати змогу зимові канікули перечекати, якщо буде така потреба. Це було б логічним рішенням, адже дозволило би уникнути великого випадання з процесу, великих оцих проблем з електроенергією і так далі в освітній сфері. Ось це про структури. Ну і ще, що четверте, сказали, визначається на місцях, це саме форма навчання. Тому ось та школа, звідки переведуть дитину, наприклад, внутрішню переміщену з Запоріжжя, чи, точніше, Запорізької області, або з Донеччини, та, яка переїхала десь в Івано-Франківськ або Чернігів. Так от, вони перевелися для того, щоб, тобто, є певний мінус, та, вони позбулися свого основного класу і тепер з новими дітьми навчаються. Вони перевелися для навчання офлайн, але, як не крути, все одно воно в них буде ймовірно змішаним, питання лише пропорції. Це теж визначається на місцях і залежить від того, яке рішення прийме сама школа. На вашу думку, от вся ця ситуація як може позначитися на ефективності навчання? Насправді, звісно, певні зміни завжди можуть погіршити якість, тому що людина звикла влітку 3 місяці нічого не робити, ходити там на річку або що, та? Але тепер доведеться влітку трохи вчитися, і, можливо, доведеться вчитися все літо. Натомість будуть зимові канікули, тому що це змінить? Ну, будуть інші спогади в дітей, не як вони на річці плавають, а як вони на санчатах катаються. З мінусів глобальних, насправді, якщо якісно підготувати людей, розповісти завчасно, а не ось так теж вирішувати місяцями таке доволі просте питання, насправді, то тоді люди просто розумітимуть, що цінуйте зараз цей момент, поки у вас той місяць літніх канікул, бо далі їх уже не буде. Тому насправді якихось глобальних моментів погіршення не знайдеш. Натомість будуть покращення, бо, наприклад, якщо взимку школа не зможе себе нормально там опалювати, електроенергію забезпечувати, то тоді доведеться вчитися дистанційно. Якщо таких буде, до прикладу, 3 чи 4 місяці, то це буде пів навчального року. А уявіть, ще якась хвиля коронавірусу чи якогось захворювання, про які ми вже забули, що вони існують, все одно якийсь тиждень-два відпочиньте. Канікули, ТСЕ і все. І півроку вже дистанційно. І про ніяку школу офлайн, як озвучено у цій новітній концепції, йти вже мови не може. Це вже, давайте називаємо чесно, школа змішана називається концепція. Тому перенесення на літо дозволило би нам в усіх школах, де є укриття, робити максимально офлайн. І так як зараз всіх внутрішньопереміщених дітей зараховують школи на місцях, аби тільки місця там в тих школах були. А дітей за кордоном теж них вчитимуться інакше, вивчаючи в українських школах лише 4 предмети. А люди з окупованих територій, які тимчасово окуповані, де люди зараз там знаходяться, в них індивідуальне навчання. Тобто передбачається для всіх категорій населення переведення максимально в школи на місцях. То ось ці школи функціонували би в 1,5-2 рази більше дійсно офлайн. Тому плюси, в принципі, видимі, мінуси, хіба, можливо, якісь юридичні, або що заважає, до кінця, насправді, і невідомо, що заважає можновладцям прийняти таке рішення, тому що рішення, насправді, то логічне. Пане Олександре, про зміни навчального процесу, зокрема, про дати початку та кінця навчального року, багато говорили у розрізі стану української енергетики. З вашої точки зору, як це може вплинути на навчальний процес? Адже от, якщо говорити про дистанційне навчання, якщо не буде світла, не можна буде під'єднатися онлайн до уроку. Або, наприклад, там друга-третя зміна взимку або в холодний період, коли раніше темніє, якщо теж не буде світла, то навчатися в класах буде теж проблематично. Так, важливо певну частину навіть бюджетів вже зараз направити на обладнання. Тобто дистанційна освіта передбачає, як ви правильно сказали, як не банально це було, в першу чергу доступ до інтернету та світла. Для того на школу можна забезпечити, шкільні бюджети, певен, дозволяють це зробити, тому що ну, нехай це буде там трошечки на 2% повільніша та швидкість побудови укриттів, але зате ми забезпечимо всю Україну, наприклад,
наприклад, EcoFlow чи тому подібними та станціями. Всі ми знаємо, що це таке, щоб вони заряджали ці ноутбуки і мали змогу проводити навчання. Друге, є різноманітні джерела світла. Наприклад, знаєте, такі лампи, такі круглі біля телефону ставляться. Вони коштують там кілька сотень гривень, якби закупили їх десь там оптом в якомусь заводі, було б вкрай дешево. Може, хто би і безкоштовно, благодійно передав би потрохи, і були б ці лампи. Так, не було б світла в кімнаті, але все одно педагог би щось бачив, було б пристойно для нього і для дітей. Ну і третє – це інтернет. Для того існують теж безперебійні джерела живлення для інтернету. А люди зараз ними масово закуповуються. Ціни в Україні виросли там в 2,5 рази, але, наприклад, на тому ж Аліекспресі, всі ми його знаємо, та тому китайському маркетплейсі, вони все ще вартують там до 1000 гривень, і у вас інтернет без світла кілька годин сміливо працює. Тому ось варто вже зараз забезпечити виділення коштів на закупівлю обладнання для проведення дистанційного навчання або в школи, або, наприклад, якщо педагоги вдома, то щоб хто має змогу самостійно проводити, кому ні, видати ці повербанки-роутери по там 700 тисяч гривень, навіть якщо не оптом придбати, і вони зможуть навчати. Ось це важливо вже зараз подумати, як то кажуть, любиш кататись на санчатах, готуй їх влітку. А якщо цього не буде, то, звісно, ви правду кажете, доведеться їм при свічках з романтикою вчитися в холодних приміщеннях і куртках. Але це має бути урядова програма, чи все-таки вирішувати ці питання треба на місцях, як вважаєте? А у нас, знаєте, я не економіст, та спілкувався з представниками міністерства за часів різних міністрів освіти і побачив у багатьох одну таку спільну рису. Це стосується не тільки на поточне міністерство, а на загал. Що багато людей саме, не знаю, чи у всіх міністерствах, та в освіти точно, побоюються якоїсь такої, що їх звинуватять в тому, що вони головні. Не дай Боже, щоб хтось подумав, що вони якісь, знаєте, узурпатори, що вони вирішують щось і виходять, не переходять ось цю межу. Тобто не приймають часто тих рішень, які, можливо, слід би було порадити. Бо люди на місцях, а я спілкувався в системі освіти, як з викладачами часто, я в свій час спілкувався з кожною 20-ю школою України, університетами, а місцевою владою в питаннях освіти, міністерством освіти. І знаєте, що вони всі очікують рішення від іншого. Тобто школа каже, що нам хай дасть управління освіти каже, що ну а що, ми самі приймемо рішення, а раптом неправильно, то нехай нам дають рекомендації з міністерства освіти, а міністерство каже, ну ми ж децентралізацією займаємося, нехай на місцях приймають рішення. Тому ось цей насправді важливий момент, вкрай важливий момент. Слід їм якось проговорити спільно, тому що виходить, що всі чекають рішень від інших. І таким чином, можливо, це і є основною причиною, чому у нас все ще такі елементарні рішення, як, наприклад, про початок навчального року, як, наприклад, про виділення та невеликої частини, насправді, освітніх бюджетів. На фоні всіх освітніх бюджетів мізер закупити ці повербанки. І ось ці елементарні рішення не приймаються, можливо, через якісь оці колізії і побоювання, як воно насправді повинно працювати, і щоб нікого там чомусь непотрібному не звинуватили. Коло замкнулося. А скажіть, будь ласка, чи є вже такі навчальні заклади, які не чекають, а йдуть вперед для того, щоб забезпечити гідний навчальний процес своїм учням? Насправді, серед державних, звісно, хтось є, проте ці кейси ще невідомі, але хто точно це робить? Це приватні заклади. І це, знаєте, аспект, про який в питаннях освіти часто не говорять, але Міністерство освіти рухається в цю сторону. Якщо подивитися на деякі вектори руху Міністерства освіти, то вони завжди говорять про утворення ринків, про те, що, наприклад, щоб забезпечити електронні журнали якісні в школи електронні, треба створити ринок електронних журналів. Себто приватні компанії, які за кошти будуть продавати державі право користуватися їхніми там різними гаджетами або програмним забезпеченням. Тому в приватних закладах зазвичай про це думають, там дистанційних різних школах і так далі. Я бачу інтенсивно, люди цим займаються, люди про це говорять. А тому є такий взагалі гіпотетичний шлях розвитку. На жаль, цілком можливо, що державна освіта і не буде дуже сильно покращуватися в рази, як ми того очікуємо, а будуть іти шляхом розвитку приватних закладів, як це, в принципі, всюди в світі є, і розвинені приватні університети, ліцеї, школи і так далі. Ось ці заклади, звісно, думають. А серед державних, в силу величезної бюрократії процесів, одиниці дійсно беруть на себе таку відповідальність, аж настільки
різницю з іншими закладами. Дякую вам дуже, пане Олександре, за ваші відповіді, за те, що ви сьогодні знайшли можливість доєднатися до нашого ефіру. Гарного вам дня. Нагадаю, це був Олександр Кондратюк, експерт з освітніх питань, засновник всеукраїнської освітньої кампанії «Сетстат».